Тут люди подсвечивают магазин. А, это, наверное, лампочки продаются. Я думала, подсвечивают. В комнате дуже горить ясно. Вот такие модняви лампочки есть. Привет. Короче, это цветом. Говорить і показує Київ. Сьогодні у нас 6 листопада. І у нас немає світла. Майже немає світла. Але тут є. Всім гарного дня. До зустрічі. Па-па-па-па.